Сумський національний аграрний університет – заклад вищої освіти 4-го рівня акредитації. Готує фахових спеціалістів для сучасних підприємств агропромислового комплексу. Здобувають освіту у закладі кілька тисяч студентів. І протягом всього навчального року часу нудьгувати у них немає. Адже заняття та дозвілля вони проводять весело і цікаво. Під час практичних завдань викладачі долучають студентів до створення чогось нового та корисного. Наприклад, на факультеті харчових технологій вони виготовляли їстівний посуд. Наша соломінка. Вона форму не змінила, не розбухла, не розвалилась. От так же ми можемо її продегустувати. Працює хрустяще. А ось дозвілля в університеті на будь-який смак. Щороку у закладі організовують конкурси «Міс» та «Містерс Нау», де обирають найталановитіших та найкрасивіших дівчат і хлопців. Я очень счастлива на самом деле, я очень этого хотела. Я, правда, не верила в это. До последнего я не верила, потому что были намного сильнее конкурсантки, но я рада, что так все получилось. Демонстрували студенти свої вміння і таланти під час КВК, коли розігрували кубок Аграрварду. Команди протягом кількох годин жартували, показували смішні сценки та номери. Нам очень нравится этим всем заниматься, потому что ощущение того, какой ты на сцене, когда смеются, это очень приятно, всегда хочется какого-то адреналина. Чим зайнятися у вільний від навчання час, знають, напевне, всі студенти СНАУ. Адже гуртки тут на будь-який смак. Хтось себе знайшов у танцях, інші співають у хорі. Моє життя разом з цим колективом набирає яскравих обертів. Тут я зустріла найкращих друзів, які зараз крокують зі мною по життю. Моя перша поїздка за кордон була також разом з цим колективом. Я дуже пишаюся, що я є частинкою цього колективу. Але окрім розваг, студенти СНАУ беруть активну участь у благодійних акціях. Так, кілька років тому вони вирішили оригінально відзначити свято Хеллоуіну, стали донорами крові та допомогли онкохворим дітям. Для мене це нічого не коштує, а комусь я допоможу, ну, теж добре. Твори добро, воно завжди повернеться. Цього року до дня народження свого університету викладачі разом зі студентами вже зробили 44 добрих справи для закладу – від посадженого дерева до благодійного внеску на допомогу хворій дитині. Новини СТС.